Доброго здоров'я, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Огурки. З вами знову Кривий. Хочу познайомити вас із непоганою такою піччю-духовкою, яку я сьогодні склав із 66,5 цеглинок. Вона придатна багато для чого. Перш за все для запікання, приготування, піци, хліб, пиріжки, варіння всяких каш, борщів і все інше. Що завгодно, її можна робити. Працює вона досить ефективно, жару зберігається досить дуже довго, вистачає його для, ну, на довгий час. Є невеличка родзинка, невеличкий секрет. Розкажу в кінці. Зараз починаємо робити купол, це саме важливе. Важливе що в цьому? Так перев'язати цеглу, якомога менше, щоб було щілин, щоб дим не виходив напряму, щоб він у нас працював тільки через камеру згоряння. Купол необхідний обов'язково, тому що ця піч базується саме її родзинка у куполі, який знаходиться в камері згоряння. Ну от вам, будь ласка. Готово? Поїхали їсти. Чому саме ця піч так ефективна така і така непогано зроблена? Перш за все, тому що вона має купол всередині. Цей купол, завдяки цьому куполові, інфрачервоне випромінювання гаряче з усіх сторін огортає ваші страви і допомагає швидше і якісніше готувати. Далі, дуже важливо те, що вона в кілька шарів перекладена, дах чи купол перекладений трьома шарами цегли. Тобто, поменше, менше диму виходить, просочується скрізь щілини. Друге, дуже добре зберігається тепло, воно не виходить через дах, воно все там, надовго зберігається. Ну, в принципі, от і все. Тому, ну, це піч така фундаментальна
і для великої родини. Ну, от і все, в принципі. Ставимо плюс. Експеримент непоганий, вдалий. Підписуйтеся на канал Огурки. Ставте вподобайки або не вподобайки. З вами був Кривий. Пока. Всього найкращого.